Знаете, не читав. По мене люди, поліція і... Прочитайте зараз, бо то важливо. Тому що я не спорю з нічим. Прочитайте. Там багато рима. Давай, бо я такий зайнятий ще на трьох роботах, на двох роботах, то не дуже добре. Вона все проглотить, як то каже. Але діло в тому, що навіть якщо та наводка гуляє на 10%, то 300 на 10%, то є 30 мільйонів. Тому я роблю схему, яка мені виловить чітко. Ну, мільйонів, і ти мільйонів.